За останній час суспільство, і в тому числі і в парламенті, почали забувати, що в нас насправді йде на сході війна. І риторика вже перейшла в ту країну, так ми змирилися з тим, що на частині нашої території сидить окупант, і як би хтось за нас це вирішить. Зібралися, прийняли бюджет, і я вважаю, що він, мабуть, із трьох років один із самих міцних таких, який забезпечує військово-промисловий комплекс. Я наголошую, до тих пір, поки на нашій території будуть військові формування інших держав, повірте, отут спокою в парламенті не буде. І знаєте, що саме страшне? От ми договорились до того, що вже нікого не цікавить, буде чобіт окупанта в Києві чи не буде. От знаєте, якщо ми зараз не будемо боротись за нашу українську армію, за наші всі силові структури, то насправді питання окупації України з боку нашого, вибачте, хворого сусіда, вона буде стояти актуальна. Історія 300-літня мінімальна історія – це завжди Росія хотіла завоювати Україну. І нічого не змінилось.